В ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Всесвітній день біженців відзначають сьогодні. Тему обговоримо з гостею студії Ганна Трушевич, політичний консультант, доктор філософії з політології. Вітаю вас. Дякую, вітаю, що ви тут. За інформацією польської гуманітарної акції, міжнародні звіти свідчать про понад 120 мільйонів вимушено переміщених людей, це по всьому світу. Це стосується як тих, хто покинув свої країни, так і внутрішньо переміщених. І от вони порахували, що з початку повномасштабної російської агресії за кордон виїхали і саме не повернулися 2,4 мільйона українців. Якими можуть бути реальні дані щодо України? Реальні дані насправді набагато більші. Тобто, коли на початку повномасштабної війни виїхала більша кількість людей, звичайно, але є такі, які і в Україну повертались на якийсь період і знову виїжджали через різні причини в зв'язку із проблемами з електроенергією, в зв'язку взагалі з безпековою ситуацією також. Тому Інститут демографії і проблем якості життя Національної академії наук України, вони називають цифру більше 4 мільйонів, там 4,9 мільйона навіть. Тому реальна цифра, на жаль, набагато більша. І якщо порівнювати ситуацію, наприклад, в 22-му році, коли в листопаді 22-го року ті ж самі люди, хто виїхали, вони були готові повернутися, там 49% з них були готові повернутися в Україну після завершення війни. Потім в 2023 році, вже в серпні місяці, цей відсоток зменшився. Це було вже близько 40%. І, на жаль, на сьогодні, вже в 2024 році, лише 26% з тих, хто виїхали, готові повернутися в Україну. На жаль, причини різні. І мене радує те, що наш уряд почав працювати над цією проблемою. Як нещодавно виступала наша перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свериденко, вона говорила, що нам потрібно створити умови для того, щоб люди могли повертатись і було куди їм повертатись. Тобто потрібно закрити такі, звичайно, що перша проблема – це безпека. Потім потрібно попрацювати над житлом, тобто, щоб людині було де жити, коли вона повернеться в Україну. Так. Ну і, звичайно, що питання із роботою, можливо, з відкриттям якогось бізнесу і освіта, що не менш важливо. Тому уряд над цим працює, і це вже величезний плюс. Але через війну у нас, на жаль, дуже величезна демографічна криза. І на сьогодні Міністерство соціальної політики визначає такі три проблеми, над якими потрібно працювати. Це в першу чергу народжуваність українців за період повномасштабного вторгнення дуже сильно знизилась. І зараз вони розробляють план, як стимулювати українців до народжуваності. Далі це, звичайно, що міграція. Тобто потрібно повертати українців, створювати ось ці умови, що я сказала спочатку, для того, щоб українці хоча б мали надію повернутись і планували повернутись після закінчення війни, після нашої перемоги. І також вже про це заявило Міністерство соціальної політики, що будемо залучати іноземних громадян до роботи в Україні, тому що не вистачає робочої сили, особливо на будівництві, і потрібно розбудовувати країну, і це потрібно вже починати робити зараз, не дивлячись на те, що війна ще не завершилась. Економіка має працювати в будь-якому випадку. І повинні бути реальні руки, які будуть це робити. Питання безпеки. Ми бачимо, як на різних міжнародних майданчиках наш уряд, президент намагаються, домовляються про нові постачання зброї, про нові системи ППО.
Але цього недостатньо. Недостатньо для того, аби безпекове питання було закрите, принаймні для тих, хто залишається жити в містах, так? І де ще має план Б, а можливо там третій план, для того, аби виїхати у разі чого. Тому що безпекове питання закрите на 100% сьогодні не виходить. Ми бачимо, як якісь українські виробництва починають більше нарощувати потужності, саме українські ВПК, так, але цього теж недостатньо. Як закрити це безпекове питання? Не на 100%, а хоча б на 90%. Ну, щось наближене до 100%. Ну, сценарій дуже простий. Потрібно більше і більше зброї. Потрібно більше допомоги від наших партнерів, тому що якщо порівнювати Україну з нашим ворогом, різниця колосальна і в кількості війська, і в озброєнні також. Тому якщо Захід зараз починає вже думати і про свою безпеку також, і якщо вони вже задумуються над цим питанням, то їм потрібно закрити питання з Україною. Закрити питання з Україною потрібно лише один сценарій – дати більше і більше і постійно, не затримувати. Тому що вони багато обіцяють, але потім ця зброя, яку вони пообіцяли, яку вони виділили, вона, на жаль, затримується. І тоді ті дії на фронті, яким планувала Україна, вони затягуються. На жаль, і це все впливає на все, і на економіку, і на демографічну ситуацію. Тому в першу чергу це зброя. Потрібно набагато більше зброї для того, щоб закривати безпекове питання. Давайте почуємо ще одну думку. До нас долучається Ганна Ятвецька, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри журналістики, соціальних комунікацій і IT-права Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку. Ганно, вітаємо вас, дякую, що ви з нами. Вітаю. Є свіже опитування Міжнародного республіканського інституту. Вони опитали жителів 21 українського міста, це 16 800 людей. 38 опитаних, у 38% опитаних близькі родичі перебувають за кордоном через війну. 32% відповіли, що в Україну вони повернуться після закінчення війни. 31% взагалі не планує повертатись, 19% ще не вирішили, 9% мають різні плани, 5% повернуться найближчим часом. Про що для вас говорить така статистика? Ну, дивіться, це наші тільки плани, і ну, треба розуміти, що поки ситуація у нас дуже не визначена, то нам дуже складно якось інтерпретувати ці дані, бо ну так, 30%, більшість досліджень показує, що десь 30% точно не повернуться, всі інші в різних станах вагань повернуться чи не повернуться, і коли повернуться. І тут питання в тому, дійсно, як сказала попередня спікерка, у безпеці. Тобто, якщо буде безпека, якщо буде людині куди повернутися. Бо тут ще питання у нас же не тільки про те, що, умовно кажучи, людина у нас в країні не буде, скажімо так, обстрілів, але людина має мати куди повернутися. Бо якщо у нас, умовно кажучи, тимчасово окуповані території не будуть деокуповані, то частині людей просто нікуди буде повернутися. І нам треба буде вирішувати ще питання того, куди люди зможуть повернутися. Ми їм щось повинні будемо запропонувати. Ганна, хто повернеться в Україну, на вашу думку? На мою думку, повернуться в Україну, по-перше, ті, у кого є куди повернутись. Повернуться ті, хто не знайшов себе в іншій країні. І, умовно кажучи, ті,
кому комфортніше буде в Україні, ніж в іншій країні. Але, знову ж таки, більшість таких людей вже повернулося із тих, хто могли повернутися. Так? Тобто я зараз кажу про тих, у кого, знов таки, є куди повернутися, бо люди з тимчасово окупованих територій, поки їм нікуди повернутися, чим довше вони залишаються за межами країни, тим складніше їм повернутися. І знов таки, якщо частина родини знаходиться в Україні, то частина таких людей теж повернеться. Можливо. А можливо, якщо будуть відкриті кордони, то та частина родини, яка залишається на сьогоднішній день в Україні, може переїхати до тієї частини родини, яка знаходиться за межами країни. Тобто такий варіант може теж бути. Якою має бути політика українського уряду, аби українці з-за кордону хотіли повертатись на батьківщину? Ну, це повинно, по-перше, бути питання безпеки, повинні бути вирішені. Повинні бути вирішені питання з житлом, з навчанням для дітей і з робочими місцями. Тобто всі соціальні питання повинні бути закриті для того, щоб люди повертались. Бо на сьогоднішній день ми знаємо, що у нас частина країн Європи вже пролонгували термін перебування українців в їхніх країнах. Частина до кінця 25-го, а хтось ще, навіть якщо мені пам'ять не підводить, навіть до березня 26-го року деякі країни продовжили. Ганно, я вам дякую за коментарі, дякую, що долучились до ефіру. Ганна Ятвецька була з нами на прямому зв'язку. Погоджуюсь з колегою. Питання безпеки, воно очевидне. Так, так, я б ще додала до тих, хто може повернутися, це колега не зазначила, це ті, в кого чоловік знаходиться в Збройних силах України. Багато чоловіків, які зараз на фронті, які захищають нашу країну, вони... Їм краще, так, коли вони знають, що їхня сім'я, діти, дружина, що вони за кордоном. Тому от вони чекають, коли тільки-тільки ситуація хоч трішки почне покращуватись, і тоді, можливо, вони повернуться. Тому, до речі, щодо опитування, яке ви зазначили, я знайшла його також, Міжнародний республіканський інститут. І що цікаво також, як на мене, те, що там було питання, чи забезпечують вас фінансово українців, які знаходяться в Україні, ті родичі, які за кордоном. Найбільший відсоток був те, що тих українців, які знаходяться на заході країни, більше забезпечують ті, хто знаходяться за кордоном, їхні родичі. Тому тут також ще питання в тому, як людина себе відчуває психологічно. Тому що можна проживати на заході України, але дуже боятись обстрілів і всього. І через це людина змушена поїхати з України. А можна, наприклад, проживати в Одесі і працювати, як ми з вами. Це ж дослідження, до речі, показує, що так. Одесу емоційно сприймають як безпечне місто. Здавалось би, так? Емоційно, саме як безпечне місто, місто, в якому можна знайти прихисток. Хоча ми багато говоримо про укриття, сховище, так, що це теж недоопрацьоване на 100% питання, але все одно от люди так відчувають. Люди так відчувають, тому що в одеситів такий внутрішній менталітет і, знаєте, відчуття такі, до всього ставитись позитивом. Насправді, я знаю, що і в центрі України набагато, на жаль, гірше відносяться до повітряних тривог, тобто не так часто, як одесити, так ми більше спускаємось в укриття, але от відчуття того, що все буде добре, да, і внутрішня
переконаність. Переконаність в тому, да, що рано чи пізно все завершиться і буде все добре в Україні, от в одеситів якось більше, і позитиву більше, тому можливо через це. Можливо, коли люди із центру або заходу України приїжджають в Одесу і бачать таку атмосферу, те, що одесити не здаються, продовжують працювати, не дивлячись на те, що навіть сьогодні вночі, да, була тривога. Тому і в них також з'являється відчуття те, що в Одесі безпечно. Це адаптація. Так. До цього ж опитування дослідники запитували, які з цих заходів, за винятком покращення безпеки, ми вже розібрались, можуть бути найбільш ефективними, щоб допомогти людям повернутися додому у ваше місто. На першому місці підвищення зарплат 40%, 30% відновлення приватної власності, знищеної внаслідок війни. Ефективні антикорупційні заходи 19%, безкоштовні програми перепідготовки до майбутнього працевлаштування в місті 15%, вступ до ЄС і до НАТО по 14%. Це обов'язкова умова, ще раз, так? Вступ до ЄС і НАТО аж 14%. Що з цих пунктів реальне до виконання, як вважаєте? Потрібно працювати над економікою, не дивлячись на війну. І потрібно створювати всі умови задля того, щоб малий бізнес створювався, щоб було комфортно малому бізнесу, середньому бізнесу, щоб українці не думали про те, чи їх будуть штрафувати за генератори, коли світла немає, да, і вони змушені працювати, чи ні. Тобто, от економічне питання – це дуже важливо, і українці повинні знати, якщо вони повертаються додому, то їм буде що заробити на життя і що робити в країні. Також питання корупції. Я вважаю, що це найбільша наша проблема після Росії. Тому що на першому місці це, звичайно, що війна, на другому місці в нас корупція, з якою потрібно боротися. І зараз ми бачимо, що різними органами антикорупційними здійснюється багато різних заходів і виявлення. Також потрібно нам працювати над судовою системою для того, щоб не тільки виявляти цю корупцію, але і щоб корупціонери несли відповідальність. Тому, якщо будуть закриватись хоча б ось ці питання, над вступом в ЄС ми працюємо, і українці слідкують за цим, тримають руку на пульсі. Тому, якщо ми закриємо хоча б ось ці базові питання, я думаю, що в українців буде більше мотивації повертатись в Україну після війни. Але, до речі, 9% одеситів все ще прагнуть таможеного союзу з Білорусією, Казахстаном і Російською Федерацією. Ну, тобто відсоток такий зберігається. Треба політично допрацьовувати, комунікувати ще це питання з виборцями. Потрібно з комунікацією. У нас дуже великі проблеми всередині країни. Наприклад, якщо згадувати, недавно проходив глобальний саміт миру, тобто на зовнішню аудиторію наша влада попрацювала добре. Про нас писали найкращі газети, ЗМІ, і Україна була, як то кажуть, на слуху. Да? А всередині країни, на жаль, є недопрацювання з комунікацією. Тому тут питання і в комунікації, і в політичній освіченості, і в політичній культурі, і так далі, і так далі. Тобто є нам над чим працювати, це однозначно. Останнє опитування – дослідження Варшавського університету і економіко-гуманітарної академії в Варшаві. Громадяни Польщі через понад 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну менш прихильно ставляться до українських біженців в усіх сферах, окрім питання саме надання освіти українським дітям за кордоном. 17% поляків згодні прийняти біженців з України з можливістю розселення. Понад рік тому 37% так вважали. 61% хочуть, щоб вони повернулися до України після війни. Більшість поляків, 95%, вважають, що Польща має скорочувати виплати допомоги українським біженцям. Чому змінилося ставлення? Все очікувано, нічого дивного, тому що
Знаєте, в українців вистачає сміливості боротися з ворогом, тому що це наша країна, у нас є мотивація, велика мотивація. А якщо людина, вона не знає, що таке війна, ніколи в житті не чула, коли прилітають ракети, і ніяк не пов'язана взагалі, ні хтось з родичів знаходиться за кордоном, там, тобто на фронті, вибачаюсь. Тобто ніяк не пов'язана із війною. Звичайно, що їй хочеться жити своє комфортне життя, яке вона жила раніше. А тут потрібно якось допомагати ще сусідові. Звичайно, все очікувано, і надалі ситуація буде ще гірша, тобто відношення до українців, на жаль, буде погіршуватися. Як ставлення дружніх Україні, країна до наших біженців залежить від позиції українського уряду, від того, що комунікується на міжнародних майданчиках? Потрібно більше розповідати про війну. Тобто на рівні політичному, звичайно, що наша влада працює над цим, але потрібно більше комунікації. Тут потрібно залучати спеціалістів, журналістів також, для того, щоб пересічні громадяни європейських країн, щоб вони були в курсі і знали, що відбувається в Україні. Тому що багато хто думає, що війна вже закінчилась. Потрібно працювати над комунікацією. І українці за кордоном теж можуть бути тими, хто передають меседжі. Так, звісно. Ланцюжком, який буде передавати меседжі. Потрібно влаштовувати різні заходи, де показувати, розказувати, постійно наголошувати те, що війна триває, те, що показувати кожен прильот. Звичайно, хотілося б, щоб цього було менше, але показувати, що відбувається кожен день в Україні і як українці страждають. Я пропоную послухати інтерв'ю. Ми записали попередньо спікерка Галина Стрешна, українка, яка переїхала жити до Польщі, розказала про своє життя в іншій країні. Пропоную побачити. Який досвід вашої родини? Чому для переїзду обрали саме Польщу? Вибрали випадково саме Польщу. Не було якоїсь такої. Коли ми виїжджали, ми не думали, що ми приїдемо сюди. Це вже стало зрозуміло в дорозі. Не обирали спеціально. З 1 липня набудуть чинності нові умови для українських біженців. Одноразову допомогу в розмірі 300 злотих буде скасовано. Зміняться правила отримання номера ПЕСЕЛЬ. Це останні такі новини. Як це впливає на рішення залишатись в Польщі чи ні? І ваш досвід, і досвід українців, яких знаєте в Польщі? Жодним чином це не впливає на моє життя в Польщі, тому що я не отримувала ніякої допомоги, я сама плачу за мешкання, за квартиру, я працюю, я купую продукти, я користуюсь транспортом, я плачу налоги, працюючи тут офіційно. Я не отримую від держави ніякої спеціальної допомоги, і тому це ніяким чином не вплине на моє життя тут. Як я жила до цього тут, так я і буду продовжувати жити далі. Чим ви займаєтеся? Ким працюєте? Я не хочу казати, про ким я працюю, але, звичайно, це не та робота, до якої я звикла в Одесі. В Одесі я працювала директором телеканалу і йшла до цієї посади, від посади простого журналіста до директора телеканалу. Тут, звичайно, я не працюю за фахом. Але я не можу сказати, що ця робота для мене важка, тому що я мала в ній досвід. Тобто я почуваюся комфортно. І отримую я не можу сказати, що я страждаю і отримую менше, ніж в Одесі. Які загалом є можливості в Польщі для працевлаштування українцям? Можливості для працевлаштування українців в Польщі є. Для цього треба тільки мати бажання, мати час, займатися цим. Дуже багато пропозицій. Треба просто цим займатися, мати натхнення, час і бажання. Історія з блокуванням українських кордонів польськими аграріями. Як це вплинуло на відношення українців до польського уряду? Чи, можливо, стало причиною для переїзду в якісь інші країни?
Ні, я не знаю таких прикладів, що хтось з цієї причини переїхав з українців до іншої країни. Ставлення поляків до українців, звичайно, змінилося, але ті українці, які живуть тут і працюють з поляками поряд, то в них завжди є можливість пояснити полякам реальну картину. І, наприклад, я працюю з поляками, і в нас дуже гарні стосунки, вони розуміють мене, я розумію їх, я їм пояснюю, роз'яснюю. І вони, спілкуючись з іншими поляками, теж роз'яснюють ту точку зору, яку я їм надаю. Тобто це залежить від людини, від окремої людини. Чи планують українці повертатись з Польщі додому в Україну і за яких умов? Я, приїхавши в Польщу, мені було складно, звичайно, бути в Україні директоркою, а тут та робота, до якої я не звикла. Але, якщо б це знову повторилося, і мені знову потрібно було б зробити вибір, я би знову виїхала. Чому? Тому що я не хочу, щоб моя дитина звикала до вибухів. Я дуже часто їжджу в Одесу, дуже часто тут буваю, я дуже люблю свою країну, своє місто, але я хочу, щоб моя дитина була психічно здоровою. Я не хочу, щоб це було для неї нормою, так як я приїжджаю до України, і для мене норма – це сирени, для мене норма – це якісь там звуки ПВО чи вибухів. Я не хочу, щоб для неї це ставало нормою. Я тут знаходжуся, тому що маю дитину. І якщо б знову це повторилось, я б знову зробила цей вибір. Яким ви бачите своє майбутнє в Польщі? Я не знаю, чи буду я жити в Польщі. Я не знаю, де я буду жити взагалі. Моїй дитині вже 19 років, я вже їй не дуже потрібна. Але зараз я тут залишаюся, знаєш, все-таки трошки контролювати, щоб вона вже довчилася, щоб вона там не звернула не на ту дорогу, тому що 19 років – це все ж таки ще юний вік. Але де буду жити я цього не знаю. Для мене головне – це її здоров'я, для мене головне – це її освіта і подальше життя. Ну, звичайно, я не ставлю на собі хрест, не можу сказати, що мені тут погано. Я тут розвиваюся, я вчу мови, те, чого я не робила на своїй батьківщині. Не тому, що я цього не мала можливості, просто я не знаю навіть чому. Але тут в мене теж є багато можливостей, проте я не знаю, чи буду я жити в Польщі. Я розглядаю для себе як повернення до України, так і переїзд до іншої країни. Це вже буде залежати від мого особистого життя, як воно в мене складеться. Почули історію українки, яка переїхала жити до Польщі. Німеччина залишається в топі країн, до які обирають українці. Коли обирають країну, так і Німеччина. От зараз вона теж там такі баталії урядові йшли з приводу надання допомоги. Чи продовжувати цю історію, чи ні для українців. Так от вирішили зберегти виплати безробітним українським біженцям, відкинувши вимоги опозиції зменшити ці виплати. Ця політика спрямована на швидку інтеграцію українців у німецьке суспільство і забезпечення їм можливості працювати. Про це написало видання Deutsche Welle. Чому таке ставлення уряду? І чи будемо ми бачити в майбутньому, що уряди різних країн будуть ділити цю історію, комунікувати і знову десь припиняти якісь виплати, так, урізати або висувати більше вимог до українців? Про це влаштування, освіта для дітей і так далі. Звичайно, що урядам інших країн хочеться, щоб українці більше інтегрувалися в суспільство. І тут потрібна допомога вже українського уряду для того, щоб ці виплати, ці допомоги, до речі, юридично українці, які виїхали за кордон після повномасштабного вторгнення, тобто під час повномасштабного вторгнення, вони не вважаються біженцями, вони мають тимчасовий захист. Так. І тому, звичайно, що тут потрібно працювати українському уряду для того, щоб ці виплати зберігались, ця допомога зберігалась. Але, звичайно, що урядам інших країн хочеться утримувати всіх українців, хочеться, щоб українці працювали, щоб українці вивчали їх мову, і щоб діти також навчались в школах і мали освіту.
Разом з Німеччиною популярними для виїзду з України залишаються Нідерланди та Ірландія. Це приріст там теж українців за останній час. Чим привабливі ці країни, які програми пропонують? Там дуже зручно з житлом. Тобто вони надають спочатку якісь гуртожитки, бази відпочинку. Тобто зручно, коли є житло, не потрібно думати або шукати сім'ю, як в Німеччині, так, які можуть там прихистити. Коли є де проживати, то можна і спокійно собі знаходити роботу, працювати і навчатись. Знаєте, ми дуже багато взагалі піднімаємо тему українців, які вимушено через війну поїхали за кордон. І дуже часто економісти кажуть, що це поїхали наші уми. Це ті молоді люди, які будуть вже вчитися не в українських університетах, так, а в різних навчальних закладах. І, скоріше за все, інтегрувавшись, вивчивши мову, створивши там родину, будуть залишатися там жити або переїжджати з однієї країни в іншу. Україну не будуть розглядати як таку для повернення. Чим цікаві українці, які знайшли себе в тому чи іншому місці, знайшли роботу, інтегрувалися для інших урядів? Я б не була такою впевненою, що українці через якийсь час не будуть повертатись в Україну. Ми ще не знаємо, яка буде ситуація в Європі і політична, і взагалі військово-політична. Тому, якщо говорити про це питання на сьогодні, звичайно, що українці дуже розумні, і уряди європейських країн це зрозуміли. І зараз ті українці, які працюють, які допомагають іншим країнам, в яких вони знаходяться, звичайно, що уряди вони зацікавлені в тому, щоб ці українці залишились. Я навіть знаю випадки, коли в Великобританії людині, яка працює в ІТ, запропонували виплати, великі суми виплат два рази на рік лише для того, щоб він не повертався в Україну, щоб він залишався у Великій Британії. І, наприклад, якщо говорити там про Нідерланди, Ірландію, потім Швейцарію також, вони зацікавлені в тому, щоб розумні діти, які вони бачать, що українські діти, вони добре навчаються, вони вже повивчали мови за цей період. І звичайно, що вони хочуть, щоб українці залишались. Тягар, звичайно, ті українці, які не працюють, на яких потрібно дуже багато соціальних виплат, тому і от стається те урізання допомоги для того, щоб стимулювати, щоб українці більше працювали. Але все рівно це вигідно, це надприбутки для держави. Так? Так. Згадаємо тільки один з останніх бюджетів Польщі, де ВПО зросло на небачені цифри, як ніколи в історії. Тому маємо, що маємо. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ганна Трушевич була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.